струнку. Налево, и там было. У него горы сняты. Что? Все на колено. Дуже надійний був. Він у мене був моїм помічником, замісником. І я завжди знав, що якщо мене на якийсь час там не буде на базі, то він завжди мене замінить і завжди буде, на нього завжди можна було покластися. Я думаю, щоб серед наших громадян були такі більшість, то ми вже цю війну виграли. У 2015 році друг Вітек Віталій Соломкін наш перейшов нелегальний кордон. Власне, він був громадянином Росії, але родичі були в Україні, у нього тут жила бабуся, мама. Коли почалася війна, він як патріот держави, в якій народилися його найближчі родичі, перейшов до нас, вступив в першу чергу до добровольчого українського корпусу, тому що його як громадянина іншої держави не брали до офіційних збройних сил України. Ну і, власне, починаючи з 2015 року, приймав безпосередню участь від громадської блокади Криму і, закінчуючи військовими діями на сході України, воював в окремій тактичній групі імені капітана Волока добровольчого українського корпусу, відбував на позиціях в Авдіївці, Мар'їнці. Ну, а далі захотів перейти в 54-ту бригаду Збройних сил України, тому що його, ну, йому треба була легалізація. На жаль, влада зробила так, що такі от бійці не могли легалізуватися через добровольчі батальйони. Вони йшли Збройні сили України, а ми бачимо, що там не завжди все, як кажуть, гаразд. Не хочу її критикувати, але інколи мені не подобається.